Пропонується таким, пропоную наступний регламент сесії. По питаннях порядку денного до 15 хвилин, для виступів до 5 хвилин. Сесію закінчити за 45 хвилин. Кого будуть інші пропозиції? Немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного. По першому питанню порядку денного про затвердження програми підтримки діяльності Полтавської районної виборчої комісії під час підготовки та проведення перших виборів депутатів міської, сільських рад об'єднаних територіальних громад і відповідно міської сільських голів на 2017-2020 роки інформує Слава Олександр Петрович, заступник голови районної. Шановний головуючий, шановні депутати, ви знаєте про те, що створюється Мельницька об'єднана територіальна громада, і, мабуть, всі чули про те, що на 29 грудня призначені вибори по Мельницькій об'єднаній територіальній громаді. Центральна виборча комісія своїм рішенням виділила кошти для фінансування роботи якраз сільської територіальної виборчої комісії, але створює сільську територіальну виборчу комісію і вчиняє всі дії якраз районна територіальна виборча комісія. Рішенням ЦВК на цю комісію не виділено жодної копійки для 2020 року. В зв'язку з цим пропонується програма для організації роботи районної центральної виборчої комісії, на яку планується виділити 40 300 гривень. Хочу наголосити, що ці кошти виділені з субвенцій із сільських бюджетів, саме Медицинської сільської ради і Побережницької сільської ради. В зв'язку з тим, що ці дві громади будуть об'єднуватися. От коротко, в мене все. Якщо у когось є якісь запитання, будь ласка. Перспективи цієї компенсації центральна? Що? Перспективи, що? Ні. Абсолютно ні перспективи, ніяка центральна виборча комісія не приймає рішення щодо фінансування районної території. Така практика існує по інших областях. Ця програма була зробленна. На роботу треба організовувати ті самі канцтовари, архіви, автомобілі, все інше. Треба вийти про мене. Так, є, як кажуть, допущення центральної робочої комісії і вище старячого, як можна сказати. Тому що автомобіль для сільської виборчої комісії вони які кошти виділяють, а на центральної комісії на районі не виділяють. Ну, я думаю, треба подумати, як правило, у нас є два юриста сьогодні в районній раді. І треба звернути до центральної виборчої комісії, тому що на носу нас вибори до міської громади, до міської громади, і опять вони тобі десь гроші брали. А люди, які працюють з 9 вересня, вони там працюють. Ми там полюбали розпорядок дня. 18 чоловік, які там є в комісії, вони приходять. Правда, доповідач каже, треба і канцтовари, треба їздити на Київ, треба і телефони, і так далі, так далі, так далі. Це кожен. Це хорошо, що міська громада пішла медленно, і побережно виділила кошти, і ми зараз ці кошти затвердили. Тому що люди так не будуть туди, ні за красиві власні. Треба продумати, звернутися до центральної виборчої комісії, хай вони це питання поставити. Якщо у нас дійшла вимога стосовно громади, ви запрошували на сесію голови адміністрації? Прошу. Голова адміністрації Львії вчора була запрошена на вашу. Значить, доповідаю все депутатам. Щоб ви знали, що голова адміністрації саботує, що не відбулися вибори до Богуславської громади, які, в принципі, могли бути у передостанню неділю грудня. Втрутилась у сесії в Підалівської сільської ради, що вони не надали рішення сесії. Якщо немає рішення сесії Підалівської сільської ради, то це затягується питання стосовно передачі документів у ЦВК,
міської ради і, можливо, буде зрито, виборів не буде. Зараз у громаді. Я так розумію, що це комусь це так приємно. То передайте, будь ласка, до голови районної ради, і ви повинні теж не бути в стороні Володимира Миколаївича стосовно виборів до Руславської громади. Ви голова районної ради, так це не може бути. Якщо вигідно це голові адміністрації, то я думаю, що людям це не вигідно. Давайте ви вже зробити цю питання. Володимире, дозвольте пані інформації, якщо питання пішло, піднялося, то пані інформації повідомили, що ми всі депутати будемо курси. Позавчора відбулася сесія Кидановської сільської ради, на якій було прийнято рішення про відмову приєднання до Богуславської громади. Вчора мала відбутися позачергова сесія, я не знаю, як там ці питання піднімалися, але мала відбутися знову позачергова сесія Кидановської сільської ради. Ми вчора по графіку, який був надрукований, хто його бачив в районній газеті, у нашій мали Кидановській, вчора відбуватися громадське слухання по питанню роботи правоохоронних органів, які заплановані були ще на початку березня місяця, і пам'ятаєте, про це був графік, був надрукований в районній газеті. І вчора, я там особисто, голова адміністрації і працівник організаційного відділу, але не сутні на громадських слуханнях. Але ніяким чином ми ні в роботу сесії, ні в які питання, ні ще, які стосуються роботи Кидановської сільської ради, ми не втручалися. Ми приїхали на громадські слухання, люди, прийшла одна людина, тобто громадських слухань не відбулося. Це ситуація, це така, я інформую те, що було позавчора. Тоді в мене запитання, я продовжу там, тому що дуже інтересна тема. Тоді в мене запитання до вас і до голови фракції. До голови фракції, вашої голови фракції. Сидить перед вами депутат районної ради по виборчому питанню. Володимир Михайлович, я вибачаюся, але давайте вашої уваги про внесення до умови
справжніх трьох і учасників антитерористичної операції, членів їх сімей, мешканців Богуславського району та подання матеріально-технічної допомоги підрозділам, які беруть участь в зоні АТО на 2017 рік, затверджено рішенням районної ради від 27.01.17 номер 133-4-7, інформує Лінська Оля Володимирівна, начальник відділу організації роботи зайнятих громадян внутрішньої політики, зв'язки з громадськими організаціями та засобами масової інформації апарату райдержадміністрації. І я прошу вашої уваги. Доброго дня, шановні депутати. Прошу вас підтримати доповнення до рішення Богуславської районної ради 27 січня 2017 року про затвердження комплексної програми підтримки учасників антитерористичної операції, членів їх сімей, мешканців Богуславського району та надання матеріально-технічної допомоги підрозділам, які беруть участь у зоні АТО на 2017 рік, а саме доповнивши перші розвитку, гарантуючи всі засоби державної програми, обсяги та джерела фінансування, строки виконання програми. Таким пунктом надання матеріальної допомоги членам родин на поховання загиблих учасників антитерористичної операції. На жаль, як би нам цього всім не хотілося, але ми маємо загиблих земляків, і ми всі зобов'язані їх підтримати як під час поховання, так і протягом їхнього життя, так як вони віддають саме найдорожче, що в них є, заради миру і спокою нашої. Власне, підтримуйте це доповнення. Дякую, Марія Володимирівна. Шановні, чи є у вас запитання до доповідача? Є в мене запитання. Надання матеріальної допомоги. Остатнє слово. В розмірі. Ми ж приймаємо. Ми приймаємо програми. Звісно, це таке питання, але якщо ми затронули це питання, ми повинні приділитися на сесії районної ради. Матеріальна допомога сім'ям загиблих. Яка це матеріальна допомога? Якщо я читаю, Ільфінська міська рада матеріальна допомога, вони виділили 100 тисяч, у других там скільки, але це вони затвердили на сесії. Це слово розсяжимо матеріальна допомога. Я думаю, що треба приділитися і прийняти. Право, Валентин? А вчора комісія... Я пропоную, якщо ми не знаємо, як нам написати, але це треба, написати таким реченням, не менше 10 прожиткових мінімумів. Все, буде більше? Хорошо, це ж кошти районного бюджету. Не менше 10 прожиткових мінімумів. Але скільки це там посилено? Що? Скільки є? Це не менше 15 тисяч. Не менше. Дивіться, якщо є більше, можна і 100, але від чогось відталкуватися. Ну це моя думка, давайте інші. Тоді пропозиція Оксана Васильовна, отут у доповненні надання матеріальної допомоги членам родини. Прошу уваги, Оксана, на поховання загиблих учасників антитерористичної операції в сумі не менше 10 прожиткових мінімумів. Ні, може інші пропозиції, пожалуйста. Ну от чого тут так? Завтра, там є слова не менше. На обід є. Так, от така була остання ситуація. Доходна частина, що ви не бачите. Я подивлю ці пільні лишки. Шановні, хто ще буде якийсь пропозицій, доповнення? Немає. Письмо. За це ми голосуємо.
За. Коваль. За. Залежний. За. Пушка. За. Лисенко. За. Лукашевська. За. Мінченко. За. Петренко. Державного бюджету, місцевого бюджету на здійснення. Зараз, чи ви знаєте, що ми можемо бути
Також держава надала субвенцію на проведення виборів депутатів із 9 рад, 10 селищних. І на вибори територіальних громад 211 медіа 34. Оці 211 медіа це будуть на вибори сільські, менші територіальні місті і дільничі, які держава також. Тобто держава зменшує субвенцію на виплату державної соціальної допомоги на дітей з тих та дітей позбавлених батьківського піклування 30 000 гривень. Але хочу наголосити, що це не значить, що будуть потерпати ці сім'ї. На даний час у нас немає заборгованості по цих виплатах. На початку року йде планування, а цей період коригується в зв'язку з нарахованням. Субвенція з державного бюджету на надання пільг та житлових субсидій населенню на придбання теплового палива і скрапленого газу. 100 000 гривень і субвенція з державного бюджету на виплату допомоги сім'ям з дітьми 1 000 000. Також по доходній частині спеціального фонду планується збільшити дохідну частину на суму 865 000 гривень. Це надавалося субвенція теж 164 000 на реконструкцію житлової мережі. Але, на жаль, буквально вчора, вже в кінці робочого часу, значить, нам запропонувало казначейство, що є постанова кабінету. І ці кошти держава забирає на заходу. Ми збільшуємо точну частину на 64 000. І дуже ми зменшуємо, що ми проводимо коригування. Інші субвенції надали це міська рада 191 000. Це надавали кошти спочатку на навчальному року на 3 місяці. Школу по 30 000 для придбання обладнання, це для дітей, 10 000 в спортивній школі і центру спортивної медико-санітарної допомоги. Відповідно до цього збільшується видаткова частина загального фонду на 26,2 мільйона. Я не буду називати по головним розпорядженням, це те, що я назвала по доходах. По спеціальному пошуку, а ще хочу наголосити, наші 15 000 на програму дали за рахунок внутрішнього бюджету. І ще проводяться зміни в межах вже по функціональній класифікації, в межах вже важливо класифікувати. Тобто стадіон було спроаналізувати достатньо грошей, кошторис у них залишаються видатки на нарахування на оплату праці, відповідно до них перевірки на виплату заробітної плати 4 200 000. І управління соціального захисту, як завжди, вони теж проводять по нарахованих фінансових субсидіях і роблять зміни у видатковій частині субвенції державного бюджету. По спеціальному фонду, як я вже називала, збільшували субвенції з державного бюджету, що давала на реконструкцію теплових мереж, і те, що дало місто Богуслав, що я вже назвала нашу перемогу. Оце такі зміни пропонуються на цю сесію. Це всі зміни, які субвенції, що таке, це кошти, які носять цільовий характер. Тобто надали на цю ціль, на іншу не використати теж не можемо. Тому я прошу підтримати дані зміни і проголосувати, щоб саме перше, щоб ми могли, точніше, щоб медична територіальна громада могла проводити свої. Ну і виплатити цій людині, яка загинула. Ні, що ви не знаєте. Ви не знаєте.
матеріал вже деяких депутатів, які були присутні. О, і суми, що з нас знімають 679 тисяч, там пропозиція немає. Значить, по дохідній частині у нас зменшується спеціальний фонд на 674 тисячі, і по спеціальній фонду видатковій частині теж на цю суму зменшується. Цього немає, якщо ви сподівали, що бо вони були дійсно вчора вечора. Шановні депутати, з кого будуть запитання до доповідача? У мене є запитання. Якщо ви компетентні, скажіть мені, будь ласка. Я бачу суму 810 тисяч гривень на сільську виборчу комісію, на дільничну виборчу комісію. І розписано, типу, є розписано кошти, куди вони витрачаються, так? По, як можна сказати, по пунктам. А, у мене конкретне питання. А закладено там за сутки оплачують робота члена дільничної комісії, ще більше. Я вам цього не можу зараз сказати. Створюється дільнича комісія, вони керуються своїми нормативно-правовими документами. Чи вистачить іменно цих коштів, цих розрахунків, управління станції? Не. Це комісія. З якого часу? Вони дали пропозицію, ми її розпочали. Держава надала, як... Не використовуючи, що раз назад. Ну, всі питання порядку денного на сьогодні вичерпані. Що за чергове?